Не треба сяти кожного разу, коли щось, до чого ти звик, змінюється. Якби не зміни, то не було б ніякого прогресу. Не було б 5-го айфону, і ти б не міг вийобувати з ним перед кубітами. А так можеш. І все завдяки змінам. Зміни копають тебе в страху, коли до твого власного копання срака вже пристосувалась і не ведеться. А робити щось треба, щоб світ змінювався на краще. Щоб кросовки Джордан ставали легшими, і китайським дітям було легше їх шити. Я знаю, що тобі похуй на китайських дітей. Мільйон туди, мільйон сюди, може бути. Але тобі не похуй на кросовки Джордан. І поки ти не дав дупля, де я тебе підйобую, а де ні, запам'ятай одне. Зміни – це добре.